Ну і на черзі кримінальні новини. На Дніпропетровщині ліквідували банду, яка розповсюджувала порно за участі малолітніх дітей. Спецоперацію по затриманню трьох активних членів угруповання провели співробітники кіберполіції України. Слідчі встановили, протягом тривалого часу спритники створювали порнографічне відео і розміщували його в мережі інтернет. Замовниками були іноземні клієнти, які розраховувалися криптовалютою. Мінімальна вартість ролика становила $1000. До місця створення таких відео дітей привозили їхні батьки. Вони й отримували грошову винагороду. Аби ретельно приховати злочин, порностудії облаштовували в сільській місцевості. Якщо провину підозрюваних доведуть, їм загрожуватиме до 12 років тюрми. Організатором групи виявився 43-річний мешканець Дніпропетровської області, який облаштував на території регіону декілька порностудій, де відбувалися зйомки відео за участі малолітніх дітей віком від 9 до 13 років. Комунікація з цими дітьми відбувалася через їх батьків. Так, організатор домовився з батьками, що за гроші вони надаватимуть дозвіл на зйомки дітей в таких відео.